Привіт, мене звати Олександр, і ми продовжуємо грати в Alone in the Dark. Сьогодні пишемо зраночку, субота, тому отаке паскудне освітлення, але все одно поїхали. От прямо тут ми закінчили минулого разу, та ми із гробниці фараона прямо у мотель нашій. Я хрінь його знаю, як це все працює, але ну бісі з ним. Пішли дивитися, куди нам і що нам, що нам взагалі треба зробити. Та-та, стає гроза, оце вся херня. Жертовний кінжал. Була майже ніч, коли Емілі опинилася в Дерсето. Що саме вона робила? А про що говорив детектив Карнабі? Чи мали будь-які з її висновки сенс? Усе, що вона знала, це те, що вона хотіла з'ясувати, що передбачають 3 кроки до контракту, та як це пов'язано з доктором Греєм. Отак, треба увірватися, не то, що увірватися в кабінет доктора Грея і дізнатися, що він знає. Ну що, паскуда, я вриваюсь, де ти, гнида? А що зачинено? What the fuck? А тут було відчинено. Окей. Треба якимось іншим шляхом вірватися. Пішли. Можливо, до речі, у нас тепер є ключик від цього. Ні, треба ключ, немає. Можливо, це в кінці саме ми зможемо це все діло зробити. Якщо ми зможемо позбутися Джеремі, все повернеться у норму. Це нагадало мені, я бачив міс Емілі раніше, пам'ятаєш її? Ти знаєш, що вона племінниця? Вона шукає його. Саме так? Вона допомагає нам по-своєму. Допоки вона не стане нам на заваді мати 1000 малят... Не думаю, що вона про це знає. Я більше хвилювався через того детектива Карнабе. Він не шпарив навколо, задаючи незрозумілі питання. Боже, мені боляче. Я хочу, щоб ти припинила це робити. У мене від цього мурашки по шкірі. О, так, блін, вони, це вони щось задумали. Ти бачиш, я думав, вони на нашій стороні просто потрапили кудись не туди. Вони жертви, всі діла. Диви, тут теж, сука, зачинено. А вони, коротше, з цим якось пов'язані. І це доволі хреново. Тут, може, хоч відчинено, нарешті. Офігеть, тут поросло все. А що за хрінь? Чекай, а ми що, до цих пір у вісні, чи що? Льоль. Ну, окей. Так, увірватися в Карнабі. Якого хера? What the fuck? It's blocked. Ха. І назад я не можу повернутися. Ахрініть, там щось таке сталося, що я не знаю прям. Так, а де кабінет доктора Карнабі? Я не пам'ятаю, на 2-му поверсі. Так, щось страшно. Не турбувати. Великотка. Окей. Хтось балакає. Чуєш? Уже не чую. Я не хочу зараз натрапити на санітарію. Треба знайти інший шлях. Яких санітарів? Опа. Лунатизм та колонія художників Астарта. Лунатизм та колонія художників Астарта. Монографія автора Яель Клайн. На початку 1999 року стару плантацію Десерто за межами Нового Орлеану було перетворено на колонію художників. What the fuck? 3 відомих європейських художників орендували будинок і прилегнули землю у власника. Родини Леду. Головним керівником колонії був Себастьян Кортес, бла-бла-бла, коротше. Так, наприкінці червня вперше з'явився в газетах Кортес. Херня якась. Це нам точно, не допоможе в розслідуванні. Так, окей, а яким іншим шляхом мені ввійти в будинок? Типу, якось отак сюди, чи що? Ну та. І збереження пішло. Слухай, моторошно до жуті, прям, я не знаю. Ніч? Дощ?
Все щось поросше. Якийсь грюкіт незрозумілий. Тут заблоковано, диви. Ми ніби в інший час потрапили. Охренеть, треба валити звідси. О, будинок, найс. Клас. Куди? Де? Що? Тут можна? Тут не можна. Та потрібен ключ, я розумію. У мене нема ключа, дівчинка. Що я зроблю? Що це за звуки постійно? Що шкрябає, кварчить? Та я тут був, ні, тут... Ти подиви. А що сталося з будинком? Якого хера? Так, отут кабінети, здається, були. Ану давай мапу відкриємо. А мапа хереночки, через М відкривається. Тихо, мапа. А, бумажечка якась. Детективна Карнабі. Заткнись. Мені дуже шкода, що моя племінниця втягнула вас у цю халепу. Будь ласка, з усім моїм благословенням, заберіть її з цього проклятого місця. Я знищив того пожирача світів, замкнув його на горище і пішов у схованку. Скажіть Емелі, що я в безпеці. Говоріть їй всю брехню, котру можете придумати, щоб змусити її слухати. Поверніть її до Нового Орлеана. З повагою, Джеремі. Ага. А, диви, черепки такі, які ми бачили в цьому. Шариш? Що таке? Ти що? В'як його? Ну там, ото там. Це ще що? Довірся мені. Брате, мені потрібно, щоб ти довіряв мені. Це найважливіший момент в історії нашої родини. Я знаю, що у тебе є сумніви і що жахлива мама Лоа сказала тобі неправду. Я б ніколи тебе не зрадила, я клянуся, Лотті. Це, мабуть, та темношкіра жіночка до цього ж звертається, до свого брата. Так, я ще отут не лазив, не знаю. Ага, отак. Привіт, маленька леді, як пройшов твій день? Злети і падіння, мабуть. Я чув. Ми всі живемо життям ліфтера. І дівчинка це. З тобою все гаразд, сонечко? Яка вона сонечко, ти подиви на неї. Хочете побачити мою маску, міс? Я роблю її для церкви святого. Ось так. Офігенна маска. Як ти... Це має бути мій... Ти повинна знати своє місце, дівчинко! Чому ти так поводишся? Що я тобі зробила взагалі? Грейс! Грейс! Мале, де я воля? Це жахіття якесь, я не знаю, я б з такою дитиною не знаю. Треба виховувати треба. Так, що, мені тут треба, ага. Ні, цю ляльку я бачив, дякую. Ну ладно, давай нажмемо раз вже можна. А, і забрати можна, окей. Ну слухай, все. Опа! Що, це ключ від холу першого поверху. Я просто це позичу. Принаймні він дихає. Я просто дам йому поспати. Клас. Хол, перший поверх, прийнято. Нарешті в нас є ключ до потрібних дверей. Боже, ти... Будь ласка, ні. Це темна людина, давай його пристрелимо на цей раз. А, я не можу... О, давай. А ну, падлока. What the fuck вона робить щас? А чо вона притулила пістолет до... Офігіти не встати, ти чо? Власна прев'юшка, до речі. А якого хера? Вона не хоче стріляти нього? Вона... Вона собі в скроню цілиться, ти чо? Так, оце нам знадобиться, так? Точно.
Це кабінет доктора Карнабі? Чи цього? Кого нам треба? Записочка, тихо. Іноді момент ясності. Іноді я думаю, що від цього місця мені стає гірше. Що Дерсето може бути моєю могилою. Труна з показаною архітектурою. Танж-Махал для п'яних і депресивних. Є щось у Дерсето, дещо у докторі Грею. Ніби ми все вдаємо, що ми тут, щоб стати кращими. Хоча насправді ми тут, щоб про нас забули. Якась херня і нісенітниця, не знаю, поки ні хрена не зрозуміло, але ну підемо далі. А я тут бував, здається, ні? Ні, я тут, мабуть, не бував. Так оце що? От... Рут, ти там? Ні, звісно, ні. А що це за манічка в них ховати такі шухлядки оце під низом? Так, це що? Це що? Фото війни. Надивились уже, дякую. Так, ага, фотоапарат. Зараз оглянемо його. Зоетроп Генрі Касселе. Тихо. Кассель побудував зоотроп, як вправу в анімації. Він дуже цікавився рухомими картинками і навіть замовив для колонії фотоапарат аероскоп. З нетерпінням чекаю, яку фантазмагорію він створить. Наразі його зоотроп мене дуже розважає. Це немаленький чоловічок, який проходить повз його голову. Але досить смішний. Слухай, а не може бути темна людина оцею фігньою? Так, що тут? Камера рут. Вибрати. А, нам чогось не вистачає. Окей. Окей. Ідемо пошукаємо. Так, темний мужик. Ага. Тихо, не відчиняй. Ага, ага, ага. Так, це шортка. Це ми там були. Темний мужик сюди йшов. Мабуть, мені сюди. Є, я знайшов. Так, прочитайте напис на стіні. Це моя кімната. Тут моє місце. Серйозно? Так що це? Попіл індиго. Офігеть. Я впізнаю цей погляд. Так, ага, сейф. Я не знаю комбінацію. Зачекай. Може знаю? Давай. Не вийшло. Не вийшло, як минулого разу. Ну давай, давай спробуємо цей почитати надпис на стіні. Де? Розправили. Ага. Я знаю це число. Це я зробила. Це я написала. Я тобі кажу, ми в якомусь не тому часовому поясі. Лінії не ті часові. Так, коли я повернулася, ну, типу, в тисячу якомусь там році, я зачекаю тут, на одинці, в темряві. Смерть робить свою частину. Слухай мене. Якого хера? Коли я повернулася? Ой, коли ти повернулася? Ану, подивимося. 9, 1, 8. Так, все правильно. 918. Та лампа спалаху. Клас, це нам потрібно для оцього фоточки. Зараз я вам покажу, звідки я дістав це все діло. Так, до Емелі. Люба, я нарешті знайшла ту фотографію, зроблену під час війни у Франції. Я не сподіваюся, що це буде... Твій наречений, але це змусило мене думати про нього. Якою неймовірною людиною він мав би бути. Тобі у певному сенсі пощастило, він би бути ніким і загинути, впавши в Місісіпі. Натомість він добровільно подорожував світом, щоб боротися за людей у відчай. Померти з честю, як Ахіл під Троєю. Я заздрю тобі, чи може йому? Це все неймовірно романтично. Ось що я хотіла сказати. Будь ласка, скористайся моєю камерою, якщо хочеш. Це може підбадьорити тебе і може наблизити його до тебе. Навіть якщо тільки в пам'яті. Рут. Зрозуміло. Коротше кажучи, вона казала час, коли я повернулася. А, ось, каблучк, точно.
Точно. Ось, 1918. Ну, я одиничку відкину, і отак у нас вийшла комбінація до цього сейву. Так, скільки я вже тут, каже? Я не знаю, скільки ти вже тут, але, ну, пішли вже відчиняти, ой, вже вкручувати лампу оту. А де та лампа була? На самому початку чи ні? Чи отут? Ага, отут, так. Давай вкрутимо лампу. Двер зачиняється сама. Автоматичні двері. Так, давай фото. Та якось попереджай, чи що? Ви так породжуєте спорим? Війна в Європі триває, і Америка робить свій внесок у стримування німецької агресії. Кораблі з Бостона та Нового Орлеана прибули вчора, щоб підкріпити наші хоробрі сили у Франції. Цю лівіди відіграватимуть вирішальну роль у допомозі нашим союзникам захистити невинних і перемогти німецьку військову машину. В окопах вони захищатимуться від наступної орди, наступаючи з гострою, як бритва, винахідливістю, плануючи та просунутися на фронт за допомогою артилерії, кулеметів і чисто американського духу. Так, але є більше речей, ніж кулі та вибухівка, які можуть позбавити людину права на життя, даного їй Богом. На внутрішньому фронті смертельний грип забрав багато життів. У Новому Орлеані майже... Я знайду тебе, Джоне. Її чоловік, я так розумію, загинув на війні. Так. Це вже цікавенько, слухай. Що таке? Що це було? Я не знаю, але... Я не знаю, але в мене флешбеки з амнезії бункер. Сучка. Я вам кажу, я в тій грі, я як грав ту гру, хто не знає, подивіться. Я не вбив того звіра, він втік. Я вам кажу, це він. Шановний? Шановний мертвий. Так, добре, треба валить, бо щось страшно. О, ну, прям стікатна. Залазим. Ну, я все, амнезія бункер. Амнезія бункер, зараз ми цього гуля, він нас їсть. Він нас зараз жере, скотиняка. Так, оце, ну дай набої, сука, дай набої. Бляха-муха, взагалі не даю, що мене по набоям? Так, тут щось є, тут щось є. Ну, блін, більше було б, звісно, зручніше, але ну піде вже хоч так. Ага. Там нічого немає. Воу. Недавно впала, колеса ще крутяться. Так. Ну, отут має бути щось. Ну, прям має бути. Я ж не дарма сюди зайшов. Паскуда. Джоне! Вилазь вже, мені страшно. А чи всі мертві? А, грип, мабуть. Та, ні, так чекай, він отак прям від грипа, так всі полягли. Не може бути. Амнезія бункер, мать його! Да! Ще ще мені такий ліхтарик оцей заводний дадуть, і все, і буде зашибісь. Я не знаю. Ну давай трошки по баракам полазить. Є хтось... Джоне, це ти? Джон? Нема нікого. Мені що, кожне тіло провіряти? Блять! Сука, це амнезія бункер, блін. Ну все, вернулись, бляха. Я думав, я пережив це. Ой, йолки-поки. Джон! Вилазь, сука! Мені страшно тут уже йду... А що тут? Це туалет? Жоня! Де ти? Як тут моторошно. З надвору ніби лунають вибухи. Але гнітюча атмосфера бункера просто... А ось ми на дворі.
Прекрасно, аж легше стало. Слухай, як воно гнітило там всередині. Прям через гру передавалося мені оце тиск, оце цього всього. Це... Так, ну це вже... Хто там? Боже, я думала, що з тобою ми розібрались. Слухай, давай вимкнемо ліхтарик. Може він нас тут не помітить, а? Як гадаєш? Ну тут така місцинка, типу, завернуть, що я мав би прям заникатися. Сука, він нюхає. Він прям нюхає. От паскуда, от сволота, ти подиви. А він маленький якийсь. Це не той. Це якийсь маленький. Так, снікаємо. Ну, я думаю, я встигну до шкрепти оце на в картонах. О, давай отак сюди залізем. Ай, жесть. Та, воно сліпе, воно тільки нюхає. І, мабуть, слухає. А може воно не нюхає? Ні, ну з вигляду нюхає. А от вам і гуль. Амнезія, бункер. Не, я розумію, що та гра пізня. Тільки не нюхай тут. А що там в нього? Руки на спині чи що? Я думав, то коріння. Якась срока на спині виросла і... Воно, надіюсь, тут одне? Та-та-та-та-та. Я снікаю, я невидимка просто. Слухай, може бігти? Давай, як мінімум, не на картонах іти. Ага, пролізти можна. Ну, давай. Фу, не було страшно. Чуть-чуть. Моторошно? Ну так, неприємно, я так скажу. Так, потихеньку. Ага. Залазимо по калюжам крові. Я не знаю, чому тут кров'ю помічено це. Слухай, а ти, може, так не вилазила? Тут би, якби, війна йде. Ну, люди стріляють. Пуля, голова, сильно мертва будеш. Фак. Офігеть, ти швидко ходиш. А, ти спалив мене, окей. Та фак. Зараз, а, я тебе так доб'ю, на, сука. На, отак. Та здохни! А відь, я на нього все випортив. Так, мені треба цей, набої отаке. О, аптечка, піде, аптечка, хлюбнем. Все класно. А що ти тут охороняв, паскуда? Так, набої, добре. Ось, отут. Ти щось охороняв чи ні, падло? Ніфіга він не охороняв, він просто тут стояв. Окей, йдем далі. Що по пістолету? Клас, 3 набої. Ну тоді йдемо за... А, в мене ж кулемет, фак! Я забуваю, що в мене кулемет Томпсона є. Бляха-муха, це ця паскуда тут. Чекай, воно тут не одне? Куди мені треба? Давай розберемося. Та, я дохрена їх чую. Куди мені треба? Он. Блін, я не бачу, куди мені треба. Так, падлота.
Сиди там. Ах ти сучка. А що це тут таке? Сокира, я візьму сокиру. Так, чекай. Ти ж сюди не дійдеш? Я тебе можу вбити взагалі? Мене автомат. Це жахіття. Він мене зараз з'їсть. Він мене не з'їв. Він мене не побачив. Давай його пристрелим. Мені здається, я його не зможу вбити. Давай перевіримо. Біжи, біжи! Синок! У мене є автомат! Але це я один раз його відігнав. Хреново, я думав, я його завалю. Але ж йому треба всадить, але ж йому всаджувати треба, блін. Всю обойму треба було навалити. Більш так робити не будемо. Тут нічого немає. Дякую, але я ж хотів перевірити, а мало лі. Не гони, це він чи що? Ні, це просто вибух був. Так, давай пролазить. О! А що по набою? Три набої. Краса. Медпункт. Жоня, це ти? Жоня? Ні. Так, пістолетні набої. Добре. Ну, хоч щось та й вже є. Хоч щось та вже є. Ага. Так, це що тут? Жоня, ти тут був? Ні, це пістолетні набої. Ще перезаряджаємося. Найс. Я не второпаю, це з надвору стріляю, чи це воно десь бігає? Це стріляють. Ой, блін. Я дробовик дістану. Мене в автоматі дуже мало набою. Сюди має входити, я його не віджену іще раз. Будемо входити. Снікаємо, а що робить? Страшна скотина. Убити неможливо, як того самого гуля в бункері. Доведеться снікати. Гранату б якусь чуш. А що таке, не можеш взяти? Та хрін з тобою, погнали. Так, відкіль він вже не буде мене чути. Я... А. Єпона мать, треба буде бігти. Я думаю, вже він мене не буде чути. What the fuck? Він сюди йде? Ага. Та хрін з тобою, я не знаю навіщо, то може треба було, можна було проломити і швидше його обійти, але в мене так вийшло прям непогано, що він в потрібному мені місці був. Мені це подобається. Так, добре. Ага, та, сиди там, маленький. Ти вже наотримував собі порцію свинцю на сьогодні. За добавкою приходь завтра. Та йолки-палки. Ага. Джоні, де ти вже? Де цей Джоні заховався? А ця подлота... Мені треба бігти. Біжу. Офігеть, я саданувся, юлки-палки. А як ти вижила?
А я ж такий біжу, дивлюся двері. Я ж з розгону, я ж не бачу, там темно було. Я відчинаю, а вони зачинені. Розвертаюся, а ця паскуда летить прямо на мене. Диви, воно... це кажан. А чого тут усе в вигляді, типу, переводняків кажанів? Ну, бачиш, нос кажанячий. Я не можу нижче камеру опустити, перепрошую. Диви. О, як я злякався, бляха-муха. Так, добре, що це за стоп-тайм? Яка цікава серія в нас сьогодні. Ну це ж вибух, я так вірно розумію. Джоне? Це мить смерті її чоловіка. О, Джоне! У чому справа? Давай я сховаюся. Я не можу це. Що сталося? Я не витримаю, якщо ти знову помреш. Мені все ще боляче. Що сталося, Емелі? Твоя смерть була такою... соромно. Несправедливо. Міська рада Нового Орлана вирішила відкрити ще одну лікарню швидкої допомоги на старій плантації. Отак от. Добрий ранок. Де тепер ми очулились? Де це я? А, ти не знаєш? А мені то відки знати, тим більше. Нема там нічого? О, є набої. Автоматні набої, прекрасно. Трошки перезарядимося. Прекрасно. А ми далі в бункері. Краса. Але будемо вже пробиратися крізь нього в наступній серії. Того, що мені вже страшно, я наляканий і вже часу мало. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. Побачимось у наступних відео та проходженнях і іграх. Тому бувайте і нехай щастить.